Парі-матч. Заряджений перемагати. Вже Кукера по фолу. 2-2. Друзі, що ж, заробляє здебільшого. Удар! Це грає з якими номерами футболіста Кукера. Гравці Кукера грають навіть 5-го самого початку! Пробувають і забувають футболісти Кукера. Другий номер з дальньої дистанції. Ось, будь ласка, Ярослав Шуляковський. На 6-0, нагадаю, можливість зараз забити, зрівняти рахунок. Удар, добування, і знову не забувається футболіст Абрамовичем. І тут можливість забити. Удар! Зіграв м'яч футболіст Аврори. Постріл! Намагався пройти і залишається і Кукер все ж таки забиває другий м'яч. 10-й номер Ігор Ніконов визначається в цьому поєдинку. 6-й навіть, за 6 хвилин до кінця. Забити Кукер, удар! Перед собою відбуває голкіпер. Лістів Фаброра, ці моменти забити. Ось помилятися. Ось зараз момент у Кукеру забити. Не забиває. Зіграли м'яч, удару. Удар, добування. Гол забиває все ж таки. Футболісти Аврори. 5-й номер. У нас тільки початок. Руслан Горовий. Зіграли це м'яч і простріл. Є удар і заблоковано. Є удар і добування буде. Удар і потім сейв. Знову забити зараз протріл і удар фіка. Парі-матч. Заряджений перемагати.